підбивати підсумки тижня. Це програма «Постфактум». Найактуальніші події міста, країни та світу розповім я, Оксана Боржемська. Вітаю. Перше з часів Другої світової. Як світ реагує на прорив української армії до Курської області? Українську блогерку перетворили на російську пропагандистку. Як штучний інтелект у вмілих руках стає інформаційною зброєю у нашому спеціальному розслідуванні? Як у Вінниці працюють помічники ветеранів та чому наш досвід буде поширюватися і в інших регіонах? Найнесподіванішою новиною цього тижня став наступ Збройних сил України на Курську область РФ. Офіційний Київ нічого не коментує, однак у телеграм-каналах шириться відео, які підтверджують, прорив достатньо успішний. Станом на кінець робочого тижня під контролем ЗСУ було більше 150 квадратних кілометрів Курської області. Це стало темою номер один у світових виданнях. Вперше після Другої світової війни армія іншої країни вторглася у Росію – пише американське інформагентство Bloomberg. Британське The Telegraph зазначає, менш ніж за дві доби Україна захопила більше території, ніж за весь контрнаступ влітку 2023 року. І навіть визначає кілька ключових цілей цього рішення. Перша – відволікти російські сили від наступальних операцій в Донецькій області. Друга – зруйнувати міф російської пропаганди щодо безпеки країни-агресорки та показати її громадянам, що війна може прийти і до них. І третя – втілити у життя угоду про обмін територіями під час майбутніх переговорів. Сполучені Штати вимагають пояснень від Києва щодо подій у Курській області. Така новина з'явилась на другий день після повідомлень про наступ ЗСУ на Курськ. Виявилось, вона фейкова. Насправді, радник Білого Дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив зовсім інше. Цитую. Американські чиновники будуть звертатися до українських колег, щоб трохи краще зрозуміти ситуацію. Але ще до того, як повну стенограму прес-брифінгу опублікували на офіційному сайті Білого Дому, багато ЗМІ, в тому числі й українські, поширили саме цю спотворену інформацію, створену кремлівською пропагандою. Саме так це працює під час інформаційної війни. Як розпізнати фейк, як не потрапити на гачок ворога та чому штучний інтелект порівнюють із ядерною зброєю? Дивіться у нашому спецматеріалі. Увага! Фейковий резерв плюс. Українців закликають бути обережними, щоб не потрапити на гачок ворога, який запустив липовий додаток. Про це заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Ми вже знаємо про це і працюємо над забезпеченням вашого захисту. Просимо вас бути уважними та перевіряти джерела, на які переходите. Користуйтеся лише офіційним сайтом «Резерв плюс». Аби відрізнити справжній додаток від фейкового, слід звертати увагу на певні деталі, кажуть у кіберполіції. Ми обов'язково дивимося на назву посилання. .gov.ua – це означає, що це є домен державного значення, тобто він безпечний. Також ми перевіряємо назву самого посилання. Будь-яка зміна літери, цифри, символа, його нестача або навпаки багато літер може означати про те, що цей застосунок є фейковим і на нього не потрібно переходити в жодному разі. А ще обов'язково перевіряти дані про розробника програми. Отже, ми бачимо офіційний застосунок «Резерв плюс». При натисканні ми можемо прочитати «Міністерство оборони України». І внизу також буде написаний розробник, на якого ми можемо перейти, і буде видно, які програми він створив. Фейкові мобільні банкінги, несправжні сервіси держустанов, як от «Дія» чи «Резерв плюс», і навіть хибні посилання на підписання петицій. Такі пастки найчастіше використовують шахраї, аби заволодіти персональними даними. І останнім часом їх значно побільшало. Початок повномасштабного вторгнення співпав з початком такої ери штучного інтелекту, яка дуже гарно застосовується навіть при веденні якоїсь інформаційної війни для наших громадян. Тому дійсно ми можемо сказати, що таких випадків побільшало, оскільки побільшало таких застосунків, побільшало електронних послуг, які можуть отримати громадяни. Як і фейкової інформації. Щоправда, за понад два роки війни українців вже не так легко обвести навколо пальця. Щоб відрізнити правду від брехні, достатньо просто співставити, порівняти, проаналізувати.
До прикладу, візьмемо фото, які облетіли всі світові пабліки. На них хірург Охмадито Олег Голубченко у закривавленому медичному блузоні надає допомогу постраждалим та розбирає завали лікарні після ракетного удару 8 липня. Тим часом у російських телеграм-каналах з'являється ролик, буцімто на спину лікарю поліцейський наносить червону фарбу. Порівнявши фото та відео, звертаємо увагу на медичний одяг. Блузон, у який був одягнений хірург, має горизонтальний шов на спині. Тоді як на одязі лікаря з відео росіян його немає, до того ж він добряче зім'ятий, а волосся медика надто схоже на перуку. У поліцейського ж відсутня поясна система, де зберігають зброю та рацію, а замість кросівок, що носять українські копи, у фейкового – берці. Однак не всі фейки можна розпізнати неозброєним оком. Останнім часом популярності набрали діпфейки, тобто створені за допомогою штучного інтелекту. Якщо розшифрувати слова «діпфейк», то це глибокий обман, глибока підробка. Тобто є, раніше ми просто робили речі простими підробками, тобто ми могли умовно в фотошопі поміняти обличчя. З приблизно 17-го року були налаштовані вже достатньо якісні моделі штучного інтелекту, які могли робити це автоматично. І з цих пір це почали називати діпфейками. Знайомтесь, це блогерка-українка Ольга Лоєк. А це Наташа, в якої те саме обличчя і голос. А це Ейпріл, і вона теж копія Ольги. This is so creepy. Це так моторошно, і мені так непросто дивитися на це. Одного разу Ольга отримала повідомлення, нібито її бачили на китайському сайті, і вона розмовляла мандаринською. Коли дівчина почала власне розслідування, натрапила на оці два акаунти. Але найнеприємніше чекало попереду. Виявилось, обидві копії, які мають величезну кількість фоловерів – російські пропагандистки. Я хочу, щоб ви уважно подивились на цей обліковий запис. Вона має масу відео з моїм обличчям і любить говорити про те, як їй подобається Росія і наскільки Росія потребує економічної підтримки Китаю. Це і є діпфейк. Що Наташа, що Ейпріл не справжні, а згенеровані штучним інтелектом. Як українку мене це обурило, в той час як моя сім'я змушена ховатися під час повітряних тривог, а сотні тисяч моїх співвітчизників-українців залишились без домівок, отримують поранення або гинуть через російські атаки, я бачу свою копію свого клона, який виступає і співчуває Російській Федерації. Найчастіше жертвами діпфейків стають відомі люди – селебрітіс чи політики. Їх обирають не випадково, бо так легше поширити дезінформацію і донести її до великої кількості людей. Ми вирішили провести експеримент. Для того, щоб згенерувати людину, багато не потрібно. Лише у спеціальну програму завантажити зразок голосу та фото. Ми це зробили заздалегідь. І ось, що у нас вийшло. Звичайно ж, по цьому відео видно, що воно не справжнє, бо ми використали першу, ліпшу, безкоштовну версію. Але якщо за справу візьметься професіонал, людину від згенерованого клона не відрізниш. Як от на цьому відео. I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. На ньому відомий американський актор Морган Фрімен каже, що він не справжній. А ось і доказ. У кадрі зовсім інша людина, а штучний інтелект перетворює зображення на запрограмоване. Штучний інтелект вже може відтворити все. Система визначає зону, де знаходиться обличчя. Є системи, які також визначають ключові точки на обличчі, які при зміні міміки також змінюють своє положення. Відповідно, вони, коли вставляють нове обличчя, то вони так само по цим ключовим точкам починають, умовно, збільшувати очі або збільшувати посмішку. Визначити достовірність того чи іншого відео, якщо воно створене професійно, звичайній людині майже неможливо. Це можуть зробити спецслужби або ж той самий штучний інтелект. Тож тут важливо уважно вдивлятись у картинку, слухати, що каже спікер, та включати критичне мислення. Зараз війна також уже як великою частиною є війною штучного інтелекту. І при тому не тільки безпосередньо на полі бою, коли ми говоримо про системи. Розумні системи наведення, наприклад, де використовується штучний інтелект, розумні системи розпізнавання цілей, наприклад, розумні системи визначення тих чи інших цілей.
Так і з іншої сторони, війна на інформаційному фронті абсолютно заповнена роботою штучного інтелекту, як і в формі діпфейків, так і в формі ботів, які працюють на цьому фронті. Так, боти теж працюють завдяки штучному інтелекту. Їхні відповіді запрограмовані на певну точку зору. Тож, ведучи дискусії в коментарях, аби не втрачати час та нерви, варто перевірити, чи справді ви спілкуєтесь із живою людиною. А ще можна допомагати кіберполіції блокувати пропаганду, фейки та дезінформацію. Для цього про сумнівні профілі та акаунти можна повідомляти до телеграм-каналу «Брама». Оксана Боржемська, Вадим Інжиєвський. Спеціально для програми «Постфактум». Фейки, діпфейки, пропаганда – все це зброя, яку використовують у так званій інформаційній війні. І щоб бути переможцями на цьому фронті, треба вміти правильно споживати інформацію, тобто бути медіаграмотними. Що це таке та як цьому навчитись, запитаємо сьогодні у медіаекспертки. З нами на зв'язку Наталія Стеблина, докторка політичних наук, професорка кафедри журналістики та соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса. Рада вітати вас, пані Наталю. Доброго дня. Отже, що таке медіаграмотність і для чого вона потрібна? Насправді з медіаграмотністю все просто. Якщо ми це слово розкладемо на два, то ми отримуємо медіа і грамотність. Давайте подумаємо, яку людину ми можемо назвати грамотною. Це та людина, яка вміє не тільки читати, але й розуміти те, що вона читає. Вона може це аналізувати і може створювати також будь-які тексти. Те саме стосується і медіаграмотності. Тобто, якщо ми просто читаємо медіаповідомлення, але ми не здатні їх аналізувати, ми не здатні правильно їх розуміти, поширювати цю інформацію чи не поширювати, то нас не можна назвати медіаграмотними. Відповідно, медіаграмотна людина – це та людина, яка розуміється в сфері медіа і знає, як не нашкодити собі, і не нашкодити іншим, коли вона споживає інформацію. Як звичайним громадянам розширювати свою медіаграмотність? Насправді існує дуже багато різних варіантів. Час від часу, наприклад, ми в університеті проводимо тренінги з медіаграмотності. Ми минулого року проїхалися по школах Вінницької області і розповіли школярам, що таке медіаграмотність. І розповіли про такі основні навички використання інформації. Дуже багато є різноманітних розробок у тих організацій, про які я вже говорила. Це StopFake, Детектор Медіа, Інститут масової інформації, Інститут демократії імені Пилипа Орлика. Є різноманітні посібники, які можна читати. Є чудовий курс «Новинна грамотність» на сайті Детектора Медіа. Він якраз базовий і він розроблений якраз для людей, які не мають журналістської освіти. От, звісно, не можу не сказати про проєкт «Фільтр», так, який теж допомагає нам бути краще освіченими в медіаграмотності. Так, там можна проходити різноманітні тести, брати участь під час національного тижня медіаграмотності, який в жовтні у нас був минулого року, і дізнаватися, які у вас навички. Тобто, в принципі, можливостей зараз дуже багато, але якщо говорити про такі прості речі, то я, можливо, порадила просто дотримуватися інформаційної гігієни. Та? Тобто, якщо ви не розумієте, звідки походить інформація, не потрібно її поширювати, не потрібно якось дуже емоціонально реагувати, впадати в паніку, в стрес і так далі. Тобто, завжди потрібно знати, звідки походить інформація і наскільки це джерело є надійним. Якщо ви це знаєте, то це вже такий перший крок, який робить вас трошки більш медіаграмотним. А які джерела варто використовувати, щоб співставляти інформацію? Бо навіть ось на третьому році війни ще зустрічаються люди, які кажуть, що дивляться українські новини, потім ще російські і роблять якісь там свої висновки. Насправді ми маємо розуміти, що під час війни люди постійно знаходяться в такому стресовому стані, і не всі розуміють, що для того, щоб отримати якісну інформацію, треба трошки почекати. Тому що якісну інформацію потрібно перевіряти, а не щоб її перевірити, потрібен час. А якщо люди, наприклад, почули якийсь вибух за вікном, вони вже відразу хочуть розуміти, що відбулося. І тому вони починають
ходити по цих всіх телеграм-каналах анонімних і поширювати інформацію, яка не завжди має під собою якесь підґрунтя нормальне. Тому, безперечно, тут потрібно, скажімо так, довіряти офіційним джерелам інформації, так дивитися переліки їх, їх дуже багато, цих переліків можна дивитися. І також я б рекомендувала таку штуку, як білий список медіа. Він укладається Інститутом масової інформації, і там теж можна подивитися, які медіа є якісними. Тому що білий список медіа, туди входять медіа, які дотримуються професійних стандартів журналістики. Тобто це означає, що інформація, яку вони поширюють, вона є якісна. Якщо вже комусь хочеться подивитися там російські новини або порівняти щось там, що сказав Соловйов, Скабєєва і хтось там ще, то це безперечно вимагає від нас певного захисту. Це як якийсь лицар, якщо він виходить на поле бою, в нього має бути якийсь захист, має бути якийсь щит, якісь обладунки. Аналогічно і тут, якщо вже ви хочете самостійно і за власним бажанням потрапити в таке середовище, то ви маєте бути належним чином захищені. Ви повинні розуміти, що Росія веде проти нас інформаційну війну. Ви повинні розуміти, що вона поширює різноманітні наративи, що вона проводить дезінформаційні кампанії, вона проводить різноманітні інформаційно-психологічні операції. І всі ці канали, які ми читаємо, навіть, я хочу наголосити, оці російські опозиційні медіа, ліберальні оці канали, спікери в Ютубі, Латиніни і ІКО, так, тобто це теж інструменти інформаційної агресії. Так, тому тут, безперечно, потрібно бути дуже сильно захищеним і не думати, що російські медіа – це щось таке саме, ніби як і українське медіа, тільки от з іншої сторони. Це хибна думка. Що повинні розуміти люди, коли у соцмережах поширюють якісь картинки чи відео з неперевіреною інформацією, так звані фейки, дипфейки? Щодо і саме ілюстрації, відео і фотографій, правило завжди те саме, що і до текстів звичайних. Тобто ми маємо завжди розуміти, з якого джерела походить ця інформація, наскільки це джерело надійне. Чи знаєте ви це джерело, чи можна йому довіряти, чи є у цього джерела репутація. Це по-перше. Якщо говорити про діпфейки, якщо говорити про штучний інтелект, зараз дуже багато відео і фото поширюються, так, то ми повинні знати, що він є, і тому потрібно дуже уважно перевіряти саму фотографію. Тобто потрібно подивитися і оцінити і наповнення, контент, як так можна сказати, наскільки адекватним є ракурс. Якщо це штучний інтелект, то буквально скільки пальців на руках. Так, тому що штучний інтелект ще недостатньо добре володіє всіми цими технологіями створення зображень. Також потрібно, знову ж таки, ставити собі питання, де це було знято, за яких обставин, чи всі елементи на фото чи відео відповідають тому, про що заявляється. Але, знову ж таки, наголошу, на першому місці завжди джерело. Звідки це походить і яким чином це все тут опинилося, в яких обставинах. Можливо, це просто частина якоїсь чергової інформаційної атаки. Дякую вам за цікаву та, я б сказала, потрібну розмову. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була медіаекспертка, докторка політичних наук, професорка кафедри журналістики та соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса Наталія Стеблина. Говорили про медіаграмотність та її необхідність. Від початку повномасштабного вторгнення оборона – найбільша стаття видатків державного бюджету. На неї йде половина держбюджету України. Такі дані оприлюднило Держказначейство за підсумками першого півріччя цього року. На графіку видно, що на оборону використали 50,9% видатків. Майже 15% – на забезпечення громадського порядку та судову владу, майже 12% – на соціальний захист. Приблизно по 5% приходиться на трансферти місцевим бюджетам та медицину. Допомога фронту в пріоритеті і у Вінниці. Цього тижня Вінницька громада вчергове підсилила українських захисників потужним обладнанням. Оборонці отримали баги, ударні дрони та скиди, а ще лазнепральний комплекс та автомобіль. Більше про допомогу і як вона підсилить бійців на фронті – дивіться у наступному сюжеті.
Повнопривідний та технічно оснащений автомобіль передали на передову працівники муніципальної варти Вінницької міської ради. Позашляхових служитиме бійцям однієї з десантно-штурмових бригад. Цією автівкою доправлятимуть бійців на позиції та підвозитимуть необхідне обладнання. Автомобіль 100% обслужений. Ходові частини, двигун, електрична частина, все перевірено фахівцями. Повнопривідний автомобіль, тим паче тут нова гума влаштована, воно буде чітко слугувати. Військові кажуть, на фронтовому бездоріжжі такі автомобілі часто виходять з ладу або ж стають мішенню для ворожих обстрілів, тож потреба в них є завжди. Два баги отримали спецпризначенці, які з 2014 року виконують бойові завдання на фронті. Автівками будуть підвозити боєкомплекти та евакуйовувати з поля бою поранених військових. Підрозділ, якому передали допомогу міська рада у співпраці з Гумштабом, вже має кілька таких. Тож про переваги баги знають не з чуток. Вони дуже корисні, в рахунок того, що вони мобільні і проходимості дуже непогано. Баги виготовили у Вінниці з вживаних автівок. Вони досить прості в обслуговуванні. Військові можуть відремонтувати їх самотужки і надалі використовувати на полі бою. На звернення командира спецпідрозділу наша команда, координатори гуманітарного штабу долучились і виготовили баги. І сьогодні ми передаємо, вони вже поїдуть виконувати бойові завдання і допомагати хлопцям. Бізнесмени Стрижевської громади спільно з Гумштабом передали просторий, зручний та оснащений усім необхідним новий лазнепральний комплекс. Ідея його створення зародилася після того, як один зі співвласників місцевої будівельної компанії виграв 100 тисяч гривень від одного з банків за донати на підтримку ЗСУ. Перша думка була задонатити на якийсь відділ чи на бригаду цю суму. Але подумавши, вирішив все-таки зробити іменно такий внесок в нашу перемогу. На ці кошти, що я виграв, ми придбали, я придбав причіп. А на це, що ви бачите, цю красоту, ми зробили коштом нашої компанії. Всередині лазнепральний комплекс оснащений двома душовими кабінами, двома бойлерами та пральними машинами, а також однією сушкою. Загальний об'єм ємностей під воду перевищує понад 2,5 тонни. Назовні монтована ще одна лійка, що дозволяє приймати літній душ. У разі потреби електроенергію у лазні готовий забезпечити 7,5-кіловатний генератор. Загальна вартість комплексу – близько 500 000 гривень. Для українських військових така допомога вкрай важлива. Наші воїни, військовослужбовці, ну так, ну, спілкуючись між собою, як кажуть, що такий комплекс, так, ну, займають, напевне, ну, от, якщо не перше, то друге місце, так, ну, в їхній потребі. От, перше місце – це, можливо, катозброя, там, джавеліни, як на мавіки, а на другому місці безпосередньо, ну, це і комплекс. 50 ФПВ-дронів та скидів до них, а ще 110 скидів для «Мавіків 3Т» передали на фронт ще одній військовій частині. В умовах сучасної війни ці залізні пташки – ледь не головна техніка, що потрібна на фронті. При інтенсивності штурмів, які зараз відбуваються, то цієї кількості нам має вистачити на 2 дні. Скиди – це моїх, особливо «Мавікістів», осколкові – це самий улюблений боєприпас. Вони кошмарять орків. У мене є такі пілоти, які відмовляються йти на зміну, поки не закриє сотню. Окрім дронів, українські оборонці вкрай потребують мобільних засобів пересування, зокрема спецавтівок. Є запит на баги, ми вже передавали їм баги. Тому наша команда буде виготовляти баги і передавати хлопцям. Вони себе хорошо зарекомендували. Вони мають підвищену прохідну здатність, вони маленькі, вони мобільні, вони легкі. Дуже ефективно себе зарекомендували для евакуації поранених і для підвозу БК. Підготувати чергову партію техніки та баги для українських військових Вінницька громада спільно з міжрегіональним гумштабом обіцяють вже найближчим часом. Сонячні електростанції. Яка вигода для власників приватних будинків? Що від цього має бізнес? Та що знають діти про енергонезалежність? Будівельна галузь та виклики сьогодення. Які підходи та технології використовують на сучасних будівельних майданчиках? У Вінницькій громаді з'явилась школа екологічного туризму. Які знання та навички отримають ті, хто у ній навчатиметься?
Новий застосунок для захисників «Армія Плюс» з'явився в Україні на цьому тижні. Він допоможе полегшити та пришвидшити роботу з паперами у війську. Відтак, онлайн і в кілька кліків можна зробити те, що досі займало години і навіть дні. Наразі у застосунку доступні декілька функцій, зокрема 11 видів рапортів та «Армія ID». Це унікальний номер військового, завдяки якому оборонці зможуть надсилати електронні рапорти на підпис. Згодом запустять і опитування, аби бачити реальний стан справ у війську. Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. Ми починаємо з рапортів, спочатку електронні рапорти, а продовжимо обхідними та усіма іншими паперами. Але на наступних етапах розвитку «Армії Плюс» у застосунку мають з'явитись також і інші функції, які допоможуть нашим воїнам реалізувати всі ті необхідні соціальні і комунікативні потреби. Зустрічають ветеранів після повернення з фронту та допомагають адаптуватись до цивільного життя. Вінниця – одна з небагатьох міст України, де успішно реалізовують проєкт «Помічник ветерана». Наразі в місті працює 12 таких спеціалістів. Як вдалося втілити у життя державну програму, перевірив заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько. Він поспілкувався із фахівцями із супроводу особисто. Рівний з рівним. Саме за таким принципом у Вінниці надають допомогу військовим, які повернулися з фронту та адаптуються до цивільного життя. В місті одним із перших в країні успішно впровадили проєкт «Помічник ветерана». Аби побачити, як працюють фахівці у Вінниці, в один із прозорих офісів завітав заступник міністра у справах ветеранів. Вінниця – одна з небагатьох міст України, в якій фактично є досвід реалізації роботи помічників ветеранів. Вони вже набили свої шишки, шлях, проби, помилок. Одні з кращих. Є певні рекомендації з мого боку, але є той досвід, який я сьогодні почув, і рекомендації відповідної до Міністерства у справах ветеранів. Один із ключових аспектів успіху проєкту «Помічник ветерана» полягає в підборі кандидатів на ці посади. Адже ніхто не може краще зрозуміти ветерана, ніж людина, яка пройшла такий же шлях. У нас працюють чоловіки, які мають статус осіб з інвалідністю, які пройшли певний шлях відновлення, шлях, всі учасники є учасниками бойових дій, і жінки, члени сімей ветеранів, знають проблематику ветерана зсередини і надають якісну допомогу. Помічники ветеранів не тільки розповіли урядовцю про власний успішний досвід, а й внесли пропозиції задля покращення якості надання послуг. Йшлося, зокрема, й про спрощення процедур для оформлення документів для учасників бойових дій. Зараз ми підготуємо лист з тими напрацюваннями, щоб, можливо, в подальшому вносилися зміни з врахуванням того, адже їм краще і більше видніше вже при спілкуванні, де потрібно які корективи чи в постанову, чи в якийсь урядовий документ внести. Заступник міністра у справах ветеранів наголосив, що досвід Вінниці може допомогти під час реалізації нового державного проєкту. Йдеться про підготовку фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, яка має стартувати вже восени. То вже урядом прийняті необхідні нормативно-правові акти для того, щоб системно по всій Україні в кожній громаді забезпечити функціонування таких фахівців, їх порядок відбору, працевлаштування, оплати їх праці і так далі. Зустріч урядовця із помічниками ветеранів відбулася у рамках засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад. На ньому обговорили питання впровадження ветеранської політики на Вінниччині, зокрема й послугу соціальної адаптації учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Я хочу подякувати першопрохідцям серед громад у цій послузиці Городківська, Липовецька, Мурованокоровецька, Орадівська та Піщанські територіальні громади. Окрім ветеранської політики, на Конгресі обговорили й економічну ситуацію в області. Звернули увагу на гуманітарну політику, охорону здоров'я та підготовку до опалювального сезону.
А сім'ям військовослужбовців, які зараз на фронті, по господарству допомагають курсанти Харківського університету внутрішніх справ. Щотижня хлопці приїздять до громади на Вінниччині та виконують різні роботи. Детальніше про волонтерську місію курсантів розкаже Діана Волошинюк. Курсанти університету внутрішніх справ зібрались на подвір'ї сім'ї військовослужбовця. Син Ірини боронить Україну з 2014 року та перебуває на фронті і зараз. Тому хлопці приїхали допомогти жінці в роботі коло дому. Виконують любу роботу. Вони в нас дуже часто і дуже багато. Хлопчики міняються, я навіть всіх не запам'ятовую. Коли в нас, наприклад, тут не було електрики і бетонярка не працювала, вони вручну колотили, мішали, вивозили, зробили гарно, от там потрібно було залити. Син Тетяни теж стоїть на захисті країни, тож допомогти його родині приїздять часто. В селі дуже багато різної роботи і важкої роботи. І коли вони запропонували свою допомогу в домашньому нашому господарстві, ми порадилися з чоловіком і вирішили прийняти цю допомогу. Хлопці бралися за найважчу роботу. Волонтерський рух «Допомога сім'ям військовослужбовців» курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ започаткували з моменту свого переїзду до Вінниці. Допомагають родинам, члени яких боронять Україну від окупантів. За допомогою звертаються дуже часто через агрономічну громаду, де побудували з ними і співпрацю. Така ініціатива не тільки допомагає сім'ям, а також виховує курсантів етичність та моральну ідею допомогу потребуючим. Хлопці виконують різну роботу. Рубають дрова, допомагають в городі, садять та обрізають дерева. Люди залишились одні, їм потрібно сьогодні, можливо, не так навіть допомоги, як увага. Можливо, мої соціальні служби не завжди встигають, але вони знають, де знаходяться. І така допомога корисна. Людям допомогти фізична праця. Хлопці молоді, їм це корисно. Приїжджають кожного тижня у вихідні вже близько 2 років поспіль. Є в нас жінки, яких, на жаль, чоловік загинув, вона звертається, неодноразово вони допомагали і ніколи нікому ні в чому не відказували. Є різні види допомоги, є, що дійсно потрібно допомогти там ще нарубати дров на зиму, заготовити, чи в городі копати, зібрати урожай. Підтримувати родини оборонців будуть і надалі. Вже цими вихідними запланували наступну поїздку. 14 мегаватт електроенергії генерують сонячні електростанції, які встановили вінницькі підприємці. На базі потужностей місцевого бізнесу працює вже понад 26 тисяч панелей. Окрім мінімізації навантаження на загальну енергосистему, є й інші переваги використання відновлювальних джерел енергії. Зокрема, це дозволяє бізнесу не зупиняти виробничі процеси в умовах вимкнення світла, а громаді заощаджувати електроенергію. Щоб стимулювати бізнес до зеленого переходу, міська влада запровадила такий інструмент підтримки, як порядок компенсації витрат на придбання обладнання для генерації електроенергії з відновлювальних джерел. Про це повідомив вінницький міський голова у своєму телеграм-каналі. Нині маємо понад 60 підприємств, які встановили сонячні станції. 19 з них подали документи на муніципальну програму. Із міського бюджету частково відшкодовано їм витрати на таке обладнання. Під час останньої сесії міської ради затвердили також зміни до порядку компенсації в частині встановлення акумуляторних батарей. Якщо підприємство встановить ІСС і установки, які можуть накопичувати електроенергію, зможе отримати вдвічі більшу компенсацію. Енергонезалежність навіть під час відключень світла. Вінничани та місцевий бізнес встановлюють сонячні панелі, аби працювати та вмикати світло без обмежень. Які програми дозволяють стати енергонезалежними, розкажуть експерти. А що про переваги енергонезалежних будинків та підприємств знають діти у сюжеті. Енергетична незалежність починається з енергетичної свідомості. Змінити споживче ставлення до енергоресурсів нас змушують світові тенденції та складна ситуація в країні. Відсутність світла, неможливість елементарно приготувати їжу та попрати речі стали надто болісними. На дахах будинків з'являються сонячні панелі. І навіть наймолодші українці знають, для чого вони потрібні. А це говорить про зміну свідомості. Із цілком серйозним запитанням про сонячні панелі ми прийшли до діток 35-го вінницького садочку. Показали їм фото сонячної електростанції. І зупинити малечу, яка навипередки розказувала про використання енергії сонця, було складно.
що вони не забруднюють природу. І їхній найбільший виробник – це Китай. І взимку вони розробляють електрики мало, бо того взимку мало сонця, а влітку більше електрики вони виробляють, бо того влітку найбільше сонця. Хто тобі про це розказував? Папа. Сонячні панелі встановлюють на дахах будинка, дворі, на полі, на городі. А для чого вони потрібні? Щоб була електрика, коли нема світла. Вони дають нам енергію, щоб дивитися мультики і гратися. А коли сонце не світить, то енергія закінчається. І треба її підзарядити трошки. Підзаряджати свій дім від сонця у 2022 році вирішив вінничанин Павло Колотило. Батько трьох дітей зрозумів, що в час війни дефіцит електроенергії буде постійним, а забезпечувати елементарний комфорт родині потрібно. Як ви бачите, на даху мого будинку встановлено дві панелі 1,6 кВт. Так як дах фронтонного типу, були встановлені панелі з одної сторони. Це мається на увазі, якщо до обіду сонце з одної сторони, після обіду з іншої, щоб було при максимальному живленні. Вся необхідна апаратура для резервного живлення будинку не займає багато місця. На стіну повісили 3-кіловатний інвертор, а 4 акумуляторні блоки, кожен з яких має ємність 100 ампер-годин, розташували під ним. Якщо диспетчер обленерго вимикає лінію 0,4 кВт, навантаження по споживанню електроенергії в будинку падає на акумулятори. В даному випадку я навантажив на акумулятори холодильник, це для зберігання продуктів, Wi-Fi роутер, щоб могли діти працювати спокійно, освітлення, розетки відповідно для телевізора, комп'ютера, електроворота, щоб можна було комфортно звільнити. Аби взимку бути з теплом, довелось дещо перелаштувати і систему опалення будинку. До того, як я встановив систему резервного живлення, в мене був електрокотел 10 кВт. Відповідно, якщо так встановити на акумулятори, теж їх надовго б не вистачило, навіть сонця. Тому я встановив газовий котел, споживання 0,5 кВт, звичайно, це теж може вистачити там на сутки чи двоє, в залежності від блокаут. За сонячними панелями майбутнє, каже експерт в альтернативній енергетиці Максим Бойчук. Справа лише у тому, коли обрати найвигідніший варіант їх встановлення. Зараз держава активно допомагає, тому було, по-перше, знято оподаткування сонячних модулів, інверторів та акумуляторів. Також була прийнята постанова від 7 червня під номером 673, згідно з якою є допомога від держави на часткову компенсацію. Тобто це кредитні програми, які дозволяють звернутися до банку та отримати кредит. За перелаштування свого підприємства на енергонезалежне ще у 2021-му взялась компанія з виробництва музичного обладнання. Перша їхня станція давала 30 кВт електроенергії. У 2022-му додали ще 50. Цьогоріч встановили плюс 130 сонячних панелей. І тепер СЕС загалом виробляє 100 кВт енергії, що покриває понад 80% потреб підприємства. Ми почали будувати все, ще коли комерційний тариф був 3,84. На сьогоднішній день комерційний тариф 9 гривень. Відповідно, це наразі дійсно ефективно, і ми відчуваємо енергоефективність, енергонезалежність. На сьогодні термін окупності сонячної електростанції близько 4 років, напевно, навіть вже і менше, близько 3. Сонячні панелі зараз в Україні по доволі гарній ціні, і відповідно зараз, насправді, на цей рік, те, що ми аналізували, це найкращий рік для закупівлі сонячних електростанцій і будівництва їх. Простір підприємства використали з максимальним креативом. Наземні станції слугують не лише для виробництва електроенергії, а й накриттям для автівок. Стильними стали і стіни будівлі. На них з'явилась вертикальна станція. Майже 50% вартості третьої черги будівництва СЕС у рамках муніципальної програми компенсує Вінницька міська рада. І це дасть можливість власнику бізнесу зекономлені кошти використати на придбання акумуляторів для накопичення енергії. Більш того, перейшовши на сонячну генерацію, підприємство ще й розширює ринок збуту своєї продукції у Європі. Бо в собівартості товару тепер врахована зелена електроенергія.
Будинки, школи, лікарні, офіси. А після повномасштабного вторгнення РФ ще й укриття та бомбосховища. Вони не лише зводять помешкання, але й відбудовують країну. Сьогодні, 11 серпня, професійне свято відзначають будівельники. Наша Олена Карбівська дізнавалась, в яких умовах нині працюють зодчі та за якими викликами справляються щодня. Максим Дереш у будівельній справі 8 років. Після закінчення Вінницького технічного університету 2016-го, каже, міг будувати і мости, і комерційні об'єкти. Та вирішив зводити житлові багатоповерхівки. Мені це подобається, коли ти бачиш плоди своєї роботи, тобі за них не стидно. Дуже поважна професія, яка створює, а не руйнує. Тобто це, на мій погляд, дуже потрібна в нинішній час професія. У стосі паперів у його руках перелік багатьох видів робіт, які виконують його підлеглі. Аби звести 9 поверхів муніципальної багатоповерхівки, спершу потрібно було підготувати будмайданчик, забурити палі, аби фундамент був стійким і надійним. Далі – зведення коробки. Її виконали за монолітно-каркасною технологією. Він набагато міцніший, ніж ті самі панельки. Будинки з збірної технології, скажімо так, да, там, де використовується тільки цегла і плити перекриття. Як показала практика, на жаль чи на щастя, монолітні каркасні будинки тримають удар набагато краще, ніж будинки, які були зведені з постарій технології. Кипить робота й на будівництві Вінницького інноваційно-технологічного парку «Кристал». Зводити комерційні приміщення, розповідає начальник виробничого відділу будівельної компанії Юрій Ганущак, куди складніше, аніж житлові. Тут на кожному поверсі до кожного приміщення у замовника свої вимоги. Наприклад, на цьому об'єкті перший поверх облаштували пандусами, аби було комфортно людям з інвалідністю. На кожному поверсі передбачено інклюзивний санвузол з певною шириною дверей для того, щоб людина на кріслі колісному могла скористатися санвузлом. Також тут розміщено так санітарні прилади для того, щоб вона могла вільно під'їхати до них. Також ці саме вільно могла об'їхати їх. Багатоденного світла у кімнатах, кондиціонування і нестандартне рішення з вікнами. Вони відкриваються назовні. Тут використовують усі сучасні підходи до будівництва. У будівлі будуть офісні приміщення. Аби працівникам було зручно переносити розетки та вимикачі під техніку, електропроводку зробили відкритою. Ми максимально дотримуємося всіх норм, які зараз вийшли, якщо ви знаєте, по інклюзивності, по утепленню будівлі, для того, щоб була певна економія на енергоносіях. Також ви бачили, у нас встановлено ІТП для опалення, яке тут реалізовано, повітряне та водяне комбіноване опалення. Так само ви бачили електрощитова, вона тут також новою, буде новий ввод електроенергії. Відключення електроенергії, труднощі з доставкою будматеріалів та критична нестача робітників – виклики, попри які будівельники щодня зводять нові об'єкти, відбудовують пошкоджені будівлі, будують укриття та бомбосховища. Як розбити табір, встановити намет чи орієнтуватися в лісі, навчають відвідувачів школи екологічного туризму. Її започаткували, аби під час туристичних мандрівок з зеленими зонами Вінниці діти вчилися взаємодіяти з природою. На лекціях, які чергуються з практичними заняттями, привертають увагу хлопців та дівчат до питань зміни клімату, збереження природи, охорони лісів та водойм. 10 ранку. Учасники школи екологічного туризму вирушають на прогулянку Сабарівським лісом. Тут знайомляться з різноманіттям флори, спілкуються про взаємозв'язки у природі. На галявині з дубами дізнаються цікаві факти про ці дерева. 200 літрів – це нормальне споживання води для дуба. І якщо буде ще більш нормальне споживання води, то він може виростити аж до 30 метрів у висоту і до 3,5 метрів у ширину. Дорогою до наступної зупинки говорять про мурашники, яких тут ціла мережа. Та найбільше розваг чекає дітей на третій зупинці. Після розмови про водну ерозію та наочне знайомство з її результатами діти діляться на дві групи. Перша йде вчитися стріляти з лука. Техніка безпеки, як при будь-якому поводженні зі зброєю, не можна цілитись в людей. Бажано не цілитись в тварин, це ж екологічний табір, ми їх любимо. Рук беремо, якщо ми правша, лівою рукою, беремо стрілу, накладаємо сюди на поличку, в неї тут є зубчики,
зубчики на тетиву, вказівний палець зверху, два знизу. Тоді натягуємо, прицілимось і стріляємо. Дівчата діляться на пари. Кожна може здійснити 5 спроб. Ілона Логін вкладає стрілу та натягує тятиву. Сильно-сильно витягуй, як тільки можеш. О, це вже схоже на правду. Молодець. Мені сподобалося, були багато промахів, я трошки вище стріляла за мішені, але один раз я влучила. Тим часом друга група вчиться користуватися паралельною канатною переправою. Давай, давай, чуть, не спіши, не спіши, не на носки вставай. 5. Це така базова історія для того, щоб дітки не боялися, що так можливо переправлятися і розуміли, що саме ось базові якісь принципи вони засвоїли. Ну, власне, і висоти в нас, власне, немає для цього. Не спішим. Одне з правил, що треба робити, це не спіша і контролювати свій організм, і контролювати, як ми переправляємося через натузку. Перше, головне правило – слухатись інструктора. Марк Ніколенко залюбки долучається до всіх активностей. Каже, йому подобається дізнаватися нове про туризм. Мені дуже сподобалось те, що пояснили, як складати палатки, тому що мені завжди здавалося, що це дуже довго, а тепер я знаю, що це можна зробити за 5 хвилин. Також ділиться секретом, як можна зробити свисток із шапки жолудя. Тиснути ось так поміж пальців, зробити ось так і прикласти до губ. Можу продемонструвати. Відвідують школу екологічного туризму діти безкоштовно. Протягом серпня діятимуть 4 зміни, перші 2 – для дітей військовослужбовців. Організував школу міський департамент маркетингу міста та туризму в рамках реалізації програми охорони навколишнього природного середовища Вінницької громади. Так дітей через туризм навчають взаємодіяти з природою. Участь у заходах візьмуть 80 хлопців та дівчат віком від 10 до 16 років. Таким видався цей тиждень. Впевнена, наступний буде не менш насиченим. Чекатиму на зустріч з вами наступної неділі. А щоб знати більше, заглядайте на наші сторінки у соцмережах. Не забуваємо підтримувати наших захисників і наближати перемогу разом. Я кажу вам до зустрічі, бережіть себе та дорогих серцю людей.